Необхідно побудувати графік функцій. Y дорівнює модуль x квадрат відняти 5x додати 6. Оскільки підмодульний вираз в нас є квадратним тричленом, то графіком цієї функції буде парабола. Випишемо підмодульний вираз y дорівнює x квадрат відняти 5x додати 6. Для того, щоб побудувати дану параболу, нам необхідно знати, в яку сторону напрямлені вітки цієї параболи, де її вершина та точки перетину цієї параболи з віссю ox. Для початку дослідимо, куди будуть вітки. Оскільки коефіцієнт біля x квадрат в нас додатній, то вітки цієї параболи напрямлені вгору. Тепер знайдемо координати x та y вершини даної параболи. Координата x дорівнює мінус b ділено на 2a. Це дорівнює мінус b 5 ділено на 2a на 2. І це дорівнює 2,5. Тепер координати y. Для того, щоб знайти координату y, треба підставити значення x нульове в даний тричлен. Це дорівнює 2,5 квадрат, це 6,25. Відняти 2,5 множено на 5, 12,5. І додати 6. Це дорівнює 6,25 додати 6, 12,25. І відняти 12,5. Це дорівнює мінус 0,25. Таким чином, координати вершини цієї параболи, точка з координатами 2,5 мінус 0,25. Це була перша. Другою дією ми знайдемо точки перетину цієї параболи з віссю ox. Для цього підставимо значення y в цю функцію 0 і знайдемо відповідні значення x. Пишемо x квадрат відняти 5x додати 6 дорівнює 0. Маємо квадратне рівняння, яке ми розв'яжемо за теоремою В'єта. Сума коренів повинна дорівнювати 5, а добуток 6. Такими числами є число 2, х друге, число 3. Отже, наша парабола перетинає вісь ox в точках з координатами 2 та в точці з координати 3. Тепер знайдемо, де наша парабола перетинає вісь ой. Для цього в нашу функцію підставимо значення х 0. Перший доданок 0, другий 0. Отримуємо, що y дорівнює 6. Таким чином наша парабола буде перетинати вісь ой в точці з координатами 0, 6. Тепер перенесемо координати точки вершини. Координати її 2,5 і мінус 0,25. І за цими точками побудуємо параболу. Парабола в нас симетрична. Ось її симетрії проходить через її вершину, та вона паралельна до осі ОY. Проведемо її. Тепер цю точку ми симетрично перенесемо відносно осі симетрії нашої параболи. Тепер побудуємо цю параболу. Побудуємо її пунктиром. Тепер нам необхідно зробити перетворення виду y дорівнює модуль f від x. Для того, щоб це зробити, треба частину параболи, яка лежить під вісю ox, перемістити симетрично відносно осі ox вгору, а нижню частину прибрати. Для цього ми переносимо симетрично точку вершини і наводимо нашу параболу.
Таким чином, данный график є графіком функції y дорівнює модуль x квадрат відняти 5x додати 6. Завдання вирішено.